Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Курсанта Нахімовського училища, що в анексованому Севастополі не зрадив Україні, у Сумах виселяють з квартири. Польський досвід в українських реаліях. У Сумах гостює делегація Любліна. Зима з газом чи без? На Сумщині створили кризовий енергетичний штаб. Чергова група сумських прикордонників рушила в зону АТО. Театральний сезон у Сумах завершили прем'єрою. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Він став народним героєм, коли разом з однокурсниками Нахімовського училища співав гімн України в анексованому Севастополі. Курсант Олексій Харченко – сумчанин, але мріяв про море. І присвятив себе флоту рідної держави. Втім, сьогодні сміливого юнака разом із родиною виселяють з власної домівки. Подробиці у сюжеті наших журналістів. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо. Ось кадри історичного відео. Батьки не без гордості розповідають про деталі повернення українських курсантів на материк. Знам'я наших українських воєнно-морських сіл вивіз із академії. Присутствовал мэр, присутствовал губернатор наш на момент передачи, когда мы привезли это знамя в кадетский корпус. Меньший сын тоже пошел по стопам старшего брата. Вот. Сейчас он закончил третий курс, решается вопрос про отпуск. Он звонит: мама, когда мне приехать? Я говорю: Люша, подожди, ехать некуда. З'ясувалося, що квартиру, в якій Олексій разом із родиною прожив 13 років, хочуть відібрати. Керівництво ЖЕКу, де раніше працював батько відомого курсанта, направило родині Харченків лист з вимогою виселитися з приміщення, наданого у користування. Спочатку сім'я сумлінно виконала вимогу, але, звернувшись до мерії, з'ясувала – виселення безпідставне. Весь будинок належить ОСББ, а отже, кому надавати приміщення, вирішують самі мешканці. Однак майстер приватного ЖЕКу «Наш дім» Олександр Шундер іншої думки. Чьей? Жильцов ОСББ. Якого ОСББ? Нашого дома ОСББ. У вас ОСББ государственное, у нас не частное ОСББ. Саша, ребят. Ну если слово лысинка, не закон, то... Скажите, пожалуйста, что значит государственное ОСББ? Ну расскажите, что это? Бывает государственное ОСББ? Конечно. А ведь если владельцы многоквартирного дома бывает государственное? Конечно. Чей дом? Дом ОСББ. Да какого ОСББ? Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. На майстра ЖЕКу юридичні аргументи не діють. Нам мер с комиссией объясняют, что, ребята, раз дом, ОСББ, жильцы должны дать согласие, будете вы здесь жить или нет? Вы знаете, что это дом ОСББ? Да. Саша. Откуда? Статус. У вас документы есть? Вы бачили, а у вас есть? Есть, конечно. Покажите. Несите, ЖЕК, несите. Я не пойду. Ребята, вы успокойтесь, это помещение вообще ЖЭКовское, если вы весь знаете. А как это может принадлежать? Частному ЖЭКу как может принадлежать чужая квартира? Дом. Это дом был ЖЭКовский. В момент приватизации хоть одной квартиры уже власть в доме становится спильною мешканцем будинком. Вы решение Конституционного суда читали 2004 года? Да я и не буду ее читать. Так а что вы тогда глупости говорите? Я вам расскажу те, что есть. Я мастер в ЖЭКе. Не получится у них тут ничего. Не допомагає і слово радника міського голови з правових питань Олега Чайченка. Даний дом був приватизований жильцями, правильно? Як? Квартири при порядку приватизації. Да таке, ви тут що-то таке розказуєте. А куди вони взяли собственників, як вони стали? Вони приватизували воздух, ну чесно, ну повірте мені, ну стіни навіть государственные. Подождите, это комунальний дом или государственный? Вы разницу понимаете? Нет, это не комунальный, ну это дом... Чей, ну? Сумы житло. О! Сумы житло, да? Сумы житло, обслуживающая организация, нет, но не властная. О, сумы обслуживающая. Как это? Вы даже этого не знаете? Сумы житло властники домов. Вы чё? Я, бляха, муха на вас суд подам. На все. Вы, если не знаете закона, вы не лезьте, куда вас не просят. Заступник директора ПП «Наш дім» теж намагається довести, що приміщення спочатку належало приватному ЖЕКу, а тепер комунальному – «Суми житло». Але офіційні заяви робити відмовляється. Я не розрішаюся, Надя, я вам ще раз говорю. Я подам на вас в суд, і це вполне серйозно. Так, є статті, які вас взагалі лишать даже акредитації.
Представник суми житла, вивчивши документи, надані ПП «Наш дім», робить висновок. Ну, що підняв? Власникам будинку, скажіть, будь ласка. ОСББ, Кавпака 81Б. Все, вони є власником цього будинку і розпоряджаються, як хочуть. Для мами Олексія така новина – ковток свіжого повітря. Родина самотужки переобладнала нежитлові кімнати у квартиру, на що пішли усі кошти і сили. Ми прожили здесь 13 років. Своїми силами був зроблений ремонт, своїми силами, за свої средства. Було здесь типа складського поміщення, зробили, скажімо так, квартиру. Крапки над «і» розставляє радник міського голови. Ні міська рада, ні обслуживающая организация, которая, скажем, предоставляет коммунальные услуги там, или эксплуатационные услуги, не имеет отношения к вопросам распоряжения помещениями, находящимися в спільной власності мешканців данного будинку. То есть я считаю, что вселение обосновано, протокол по решению собрания предоставлен. То есть ЖЭК считает, что данное помещение, для вселения в данного помещения необходимо какое-то решение міської влади, как они говорят, но я считаю, это просто либо от незнания, либо это умышленно как бы сгущение красок. Приватний ЖЕК лишається при своєму, але про виселення родини вже не йдеться. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Чергова група прикордонників рушила в зону АТО. Серед військових, які поїхали у гарячі точки – добровольці Сумської, Харківської, Полтавської та Хмельницької областей. Без сліз та емоцій так військових проводжали на схід у Сумському прикордонному загоні. Серед присутніх лише керівництво військової частини, ветерани та священник. У самих добровольців настрій піднесений, готові захищати державний кордон. Переконують, відчувають лише патріотизм, а страху немає зовсім. Та ну вже надоїла така ситуація в Україні. Друзі служать. Ні, не страшно. Чесне слово, не страшно, абсолютно, ні капельки. Ну, як кажуть, на дивані не мух дивитися. Саме головне, що бентежить мене, те, що наші кордони пересікають кадировці, узбеки, ну і інші, скажімо так. Тому справа наша свята. В першу чергу це захист кордону. Перемога буде за нами, держава буде існувати, це однозначно. Навіть всі громадяни не повинні сумніватися. Начальник прикордонного загону Павло Лисак говорить, підготовка добровольців проходила у дуже стислі терміни. Але чоловіків, призваних 2 тижні тому, навчили усього, що необхідно. Ми ні одного військовослужбовця не відправили туди без засобів захисту, а саме бронежилетів. Якщо в нас їх немає, то ми не відправляємо людей. На даний час всі ті військовослужбовці, які знаходяться там, це певна кількість особового складу, значить вони всі забезпечені засобами захисту. Значить, група, яка буде виїжджати на даний час, також буде забезпечена. Єдина проблема у нас, звісно, це каски. Каски кевларові їх на Україні немає, і забезпечити своїх військовослужбовців ми цим засобами захисту не можемо. Допомагати чим можуть, обіцяють і ветерани. Колишній керівник Сумського прикордонного загону Юрій Лозинський каже, створено рахунок для благодійних внесків, на які постійно надходять кошти. Бо зараз навіть один руководитель нам пообіцяв виділяти 52 тисячі гривень на бронежилети. Зараз вирішуємо закупити бронежилети. А так, значить, сигарети покупали, якісь по мелочі, щось, стройматеріал для отряду, теж ці руководителі. Ну і, відповідно, з нашого счету, який у нас гроші поступають, ми закупаємо і таким образом оказуємо допомогу. Це один момент. І второе, наш ветеран, от Калюжний Михайло Николаевич, підполковник в запасі, заняття проводить. Він афганець, має бойовий, великий опит, награден орденом Красної Звезди. І я думаю, що були полезні заняття. За словами командувача Сумського прикордонного загону, ті військові, котрі виконали свою задачу, повернулися додому. Лише один з них отримав поранення і лікується у столиці. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТВ. З газом чи без? Що треба робити, аби зима не стала справжньою катастрофою? Над цим питанням будуть розмірковувати посадовці та експерти у новоствореному кризовому енергетичному штабі. Його головне завдання – стабільний опалювальний сезон на Сумщині.
Поки Україна думає, як вийти з газової пастки, регіони готуються до холодів. Губернатор Сумщини розпорядився створити кризовий енергетичний штаб, аби об'єднати службу у підготовці до зими та оперативно інформувати населення. Знати, що чекає на нас узимку, мають усі, та головне – бути до цього готовими. Так, школу на випадок відключення тепла можуть перевести на дистанційне навчання, виробництво консервувати, а ось населенню доведеться повернутися до старих методів обігріву. Буржуйки і пічки – усе, що зберігалося як непотріб, може стати у нагоді. І я думаю, що сьогодні дві треті, як мінімум, оставили нерозрушені свої очаги. Давайте, ребята, перевіримо ці очаги. Почистим дымоходы, потому что в некоторых дымоходах уже птицы гнезда посвивали, так что все это надо проверять, и они должны быть готовы. Тим, у кого житлова площа більше за 100 квадратних метрів, а це приблизно четверта частина споживачів газу, пропонують придбати дров'яні котли. Перейти на тверде паливо було б доцільно обласним підприємством комунальної енергетики, переконаний Марк Берфман. Торік вони використали на свої потреби 230 мільйонів кубометрів газу. Около 100 миллионов кубов газа. В прошлом году, правда, меньше, 85, а в основном 100, используют суммы теплоэнерго. Суммы теплоэнерго – это еще два десятка отдельных котельных. Во многих из этих котельных стоят котлы НИИ-105, которые вообще, в принципе, строились и проектировались под твердые виды топлива. То есть, надо сейчас проверить все эти котлы. Есть регламент, как их переводить на твердое топливо. Одними дровами зігріти область не вдасться, тож, ймовірніше за все, доведеться купувати вугілля і торф, адже останнє область не видобуває. Затим, аби опалювальний сезон пройшов без катаклізмів, стежитиме кризовий штаб. Аналогічні пропонують створити у кожному районі та місті області. Цель одна – избежать аварійних ситуацій. Сказать, что мы сохраним в работоспособном состоянии все объекты соцкультбыта и так далее, все объекты жилья даже, это будет очень проблематично. Но мы должны знать, что при вот таком вот давлении газа, при вот такой наружной температуре, руководитель предприятия должен все расписать так, чтобы потом не было истерик и перекидывания, так сказать, ответственности. Тепер місцева влада має дізнатися про потреби своїх громад, чого і скільки потрібно придбати чи віднайти, аби не замерзнути взимку. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. У Конотопському виправному центрі номер 130 засуджені своїми руками модернізували їдальню. Тепер після роботи можуть харчуватися та відпочивати у майже домашніх умовах. Подробиці далі. Мужчина хай заходить за мною. От мужчина, каже, два може зайти. Будь ласка, проходьте. Мужчини перші повинні. Ще рік тому тут було технічне приміщення. Сьогодні простора зала наповнилась сучасними меблями. Атмосфера наче у затишному кафе. Виправний центр йшов до цього питання десь більше року для того, щоб закумулювати певні кошти, для того, щоб можна було от зробити таку чудову обідню залу для засуджених, які тут утримуються. Національний колорит, тин, українська мазанка і навіть гармата – все це – справа рук тутешніх майстрів. Самі засуджені запевняють, без підтримки задумане не втілили б у життя. Ну, ви столовий тури відкрили. Ви там вже були? Розсмотрели, що? Ну, звісно, були. Приємно. Ну, взагалі, умови тут зроблені дуже добре. Тобто, благодаря адміністрації я, в принципі, всім доволен. Але не хлібом єдиним живуть в установі. Місцевий протоієрей Ігор за традицією освячує обідню залу. Більшість засуджених ходять до тюремного храму, адже відради, окрім церкви та роботи, тут немає. Аби утримувати себе, працювати доводиться більше, ніж на волі. Тому забезпечення засуджених роботою є однією з основних задач. Ми чудово розуміємо, що орієнтація виробництва цього центру була на схід України.
Сьогодні, зважаючи на ту ситуацію, яка є в Донецькій, Луганській області, ми ставимо собі за мету переорієнтувати їхнє виробництво, скажімо, на західну частину або в центр України. Або навіть шукати десь збут на території Сумської області. До речі, це не так важко, головне взятися. В пенітенціарній службі не забувають і про персонал установи. Для нього потрохи створюють комфортні умови. Так, для зручності відкрили буфет. Люди не будуть відлучатися во время роботи виходом на ринок або йти домой во время обіду, зможуть сюди прийти, в 15 хвилин пообідати, ну і ще залишиться в них час на відпочинок. Пенітенціарії додають, це лише маленька дещиця модернізацій, які чекають на виправний центр. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. Гаряча пора. Випускники, що закінчили школу та склали ЗНО, подають документи до вишів. Чого очікувати абітурієнтам від цьогорічної вступної кампанії? Далі в сюжеті. Цьогоріч зі школи попрощалися майже 6 тисяч випускників Сумщини. Для них ЗНО вже позаду, а от біженці з Криму та Сходу не встигли підтвердити свої знання вдома. Для них готові провести ще одну хвилю тестування в Сумах, яка триватиме з 3 до 15 липня. Міністерство освіти і науки України створило всі належні умови для того, щоб до зовнішнього незалежного оцінювання були залучені випускники із Автономної Республіки Крим, а також із східних областей України – Донецької і Луганської. Я повинна сьогодні вам повідомити, що таких випускників у нас 173, які зареєструвалися для проходження зовнішнього незалежного оцінювання в нашій Сумській області. Через це прийом документів у виші розпочнеться не з 1, а з 11 липня. Як і раніше, подавати інформацію можна в паперовому та електронному вигляді не більше, ніж до 5 вишів, максимум на 3 напрямки підготовки в кожному. Цьогоріч дещо зменшується і вага шкільного атестату. Якщо раніше він враховувався в 200 балів, то цього року 60 балів, то ще зменшена його важливість, скажімо так, шкільного атестату, але вона є. Далі, в цьому році змінені, як я вже сказала, змінені терміни вступної кампанії, провадження вступної кампанії. Якщо минулого року документи подавалися з 1 липня абітурієнтами, то цього року в зв'язку з тим, що буде проходити ще додаткова сесія, документи будуть прийматися вже з 11 липня. Списки зарахованих до університетів приймальна комісія має оголосити не пізніше 15-ї години 11 серпня. Бюджетні місця розподілять з урахуванням незалежних рейтингів. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. У Сумському будівельному коледжі відбувся захист дипломів перших випускників за спеціальністю архітектура. Символічно, що сталося це напередодні професійного свята. Історія будівельного коледжу почалася з комерційного училища в Царській Росії. Нині це стара будівля Сумського технікуму харчової промисловості. Потім, після освітньої реформи радянської доби, училище здобуло статус індустріальної профшколи. Переїхавши на вулицю Троїцьку, нині Олександрівська гімназія. Навчальний заклад давно мріяв відкрити цю спеціальність. І цьому теж є обґрунтування, тому що історична довідка цього навчального закладу говорить про те, що у минулому столітті, у 1920 році, наш навчальний заклад мав першу назву архітектурно-будівельний технікум. Після жовтневого перевороту необхідність у вишуканих архітектурних рішеннях відпала. У планах п'ятирічок – фабрики, заводи, колгоспні комори, що не вражали оригінальністю авторських рішень. Навчальний заклад випускав лише фахівців будівельних спеціальностей. Фахівці наші мали досить великий попит, тому що під час навчальних практик вони будували, вони реконструювали все зруйноване в роки громадянської війни. А в основному мається на увазі, виникла потреба у будівництві і цукрових заводів, які також були зруйновані, і тим паче мережа їх розширювалася в радянські часи. І, звичайно, реконструкція інших будівель. Серед випускників колишнього технікуму, а нині коледжу, відомі на всю Україну особистості, серед яких і почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов. Сьогодні ж юні архітектори у тривожному очікуванні вишиковуються перед поважною державною комісією. До захисту дипломної роботи запрошується Мачула Владислава Олегівна. Тема дипломного проєкту – храм на честь святителя Іосифа Белгородського в місті Суми.
Дипломний проєкт Владислави вже набуває реальних контурів у 12-му мікрорайоні Сум. Такого не завжди можуть дочекатися навіть досвідчені архітектори. При виборі місця розташування храму враховувалися наступні основні візуальні композиційні точки сприйняття храму, як з рекреаційної зони озера Чиха, так і з вулиці інтернаціоналістів. Основні підходи до храму здійснюються з під'їзду вулиці інтернаціоналістів по вулиці Харківська та по місцю бульвару Білгородська. Перед молодим поколінням архітекторів стоять важкі, але цікаві задачі – прикрашати місто над Слом оригінальними, зручними і надійними будівлями. Ігор Стельцов, Сергій Метенко, АТВ. Ажіотаж у літніх таборах. Цьогоріч у Сумах працюють більше 30 пришкільних, 20 профільних і 5 таборів праці. Всі вони переповнені. Альтернатива морю також існує – позаміські, оздоровчі та наметові. Часто-густо після останнього дзвоника батьки розмірковують – віддати своїх чад бабусям або в коло однолітків – до таборів. Фахівці наголошують, головне на канікулах – не залишати дітлахів на самоті та не заощаджувати на їх розвагах та розвитку. Важно, щоб ребенок, он как-то мог планировать свой день. И чтобы не просто был расслабленным, а потом, приходя в школу, совершенно уже утратив все способности к чтению, там еще к чему-то, а все-таки был немножко собран. Лето – это все-таки ресурс, это накопление энергии, накопление положительных эмоций, что-то новое. Вот за лето надо вынести вот что-то новое, научиться чему-то новому. Цього року в Сумах традиційно працюють пришкільні, оздоровчі, профільні та наметові табори. І хоча ціна на відпочинок зросла у середньому на 50 гривень, дітей більше, ніж зазвичай. Кожного року було так, що перша зміна не були заповнені десь 100% від потужності табори. А в цьому році навіть наші освітянські табори, вони всі працюють на повну потужність навіть з першої зміни. І будемо так говорити, що навіть і з перевиконанням плану. Альтернативу таборам можуть знайти і самі батьки. Головне, аби 3 місяці дитячого відпочинку були корисними, змістовними і запам'ятались на все життя. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Театральний сезон у Сумах завершили прем'єрою. Сатирична комедія Івана Карпенко-Карого знову на підмостках щепки. Насолодитися яскравим гумором та грою акторів театрали мали нагоду під час перегляду вистави «Мартин Боруля». До твору видатного українського драматурга Івана Карпенко-Карого щепкінці звертаються вже вдруге. Цього разу взятися за класику вирішила молодий режисер Ганна Кобець. Саме тому з'явилося нове прочитання, в якому вирішили дещо відійти від канонів. Спектакль, що підіймає одвічні проблеми, осучаснили, але зміст від цього не змінився. Знаете, сейчас стало очень модно, как бы, ну, социальное разделение, социальный статус. В принципе, спектакль практически об этом, когда люди там мега стремятся к тому, чтобы быть выше других, и положение свое личное, социальный статус ставят намного превыше, нежели человеческие отношения, человеческий фактор. Людські амбіції, прагнення і вчинки – те, що бентежило українців понад 100 років тому, а саме тоді була написана п'єса, актуально і зараз. Послав сказати, що то. Скажи, щоб дали на дорогу 2 мірки вівса. Ну, чого чи вивели? Ніколи він тобі не дасть договорити, ніколи, тільки рота роздяли. Наївний, він і смішний, він і грустний, він веселий. Ну, це такий синтез, наверное, самых ярких красок, которые можно будет наделить своего героя. Это так. Как получилось, судить, конечно, зрителю. Самый главный судья для любого артиста, для любого работника театра – это, конечно же, зритель. В очікуванні зустрічі з живим мистецтвом залу театру Щепкіна поступово наповнюють глядачі. Мы сегодня ждем такого хорошего спектакля, красивого, с новыми костюмами. Мы, знаете, мы приехали из Белополья. Група 29 чоловік. Ми були на відкритті сезону і приїхали на закриття. І чекаємо радості, настроєння і всього самого хорошого. І желаємо артистам, щоб у них сьогодні було все дуже і дуже добре. Повинні в театр всі ходити, тому що іначе жити нельзя, так треба, щоб цікаво було. Мені взагалі подобається ходити, дуже люблю театри. Вот. Ну, хожу не дуже часто, чесно говоря, тому що на роботу, час. Ну, хотілося б почаще. Сповнена колоритного гумору, вистава дарує сумчанам 2 години гарного настрою.
так значить по вашому ділу об обиді? Апеляція. Апеляція! Та так апеляцію напишіть, щоб у Красовського у носі закрутило, щоб йому засвербіло. Я грошей не пожалію. Посчастливилось працювати. Це второй мой класичний спектакль, в котором я зайнята. Ще була «Кайдашева сім'я». Этот сезон заканчивается, я думаю, на высокой, хорошей ноте. Было много интересных проектов, сказок, взрослых спектаклей. Несмотря на то, что такая ситуация в стране, мы как-то пытаемся и своей работой привнести грамочку юмора, хороших положительных эмоций. Наступного разу заряд позитивних емоцій сумський глядач отримає восени, коли відкриється новий 82-й театральний сезон. Він обіцяє чимало прем'єр, в тому числі за участі запрошених режисерів та балетмейстерів. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Богатирські ігри або силовий екстрим. У Сумах відбувся другий міський чемпіонат з народного жиму штанги. Цього разу помірятися силою вирішило більше 30 атлетів. Як і торік, місце зустрічі народних силачів – альтанка. Перед початком кожен із учасників проходить обов'язкове зважування. Усе як на звичайних змаганнях, от тільки замість задушливого спортзалу – мальовниче середмістя. Свіже повітря, здається, і справді додає снаги. На широкий загал учасники демонструють свою силу та уміння. У такому форматі спортсмени змагаються вже вдруге. Втім, у народному жимі штанги вперше беруть участь дівчата. Серед них Альона Івашина. Заліза вагою 25 кіло, дівчині вдається підняти 59 разів. Якщо чесно, я навіть не сподівалася рік назад, що буду приймати участь взагалі в такому виді спорту, як пауерліфтинг. Я хочу сказати дякую моєму тренеру, учителю фізичної культури Рагуліну Андрію Юрійовичу. Це завдяки йому я зараз тут стою, якісь у мене є результати, якісь досягнення. Таких, як Альона, до Сум з'їхалося більше 30 учасників. Дмитрієв Андрій, руда борода, 33, 34, до кінця Андрію. Почувати на прямі руки. Географія змагань від Путивлю до Тростянця. За виступом атлетів стежить професійне журі. Система подсчета здесь очень интересна. Здесь получается вес штанги умножается на количество повторений и делится на собственный вес спортсмена. И получается коэффициент атлетизма. То есть если спортсмен меньшим весом подымет больше раз или хотя бы столько же, сколько спортсмен тяжелее, то однозначно он выиграет по коэффициенту. Свято сили і краси відбувається за палкою підтримки вболівальників. Серед учасників вже є народні улюбленці. Ми просто йшли і побачили, як би, вирішили подивитися, що тут і як. З парней боліємо за Вадима Сорока, просто побачили, що він тут. Респект йому. Взагалі, отлично. Той, за кого тримали кулаки, виправдав сподівання вболівальників. Вадима Сороку та ще одного вихованця Павла Могильникова визнали кращим у своїй ваговій категорії. Мій суперник – це штанга. Тобто доказую себе кожен день, що треба займатися. Кожен рік участвую в соревнованнях, мені це подобається, доставляє багато таких емоцій, радості. Другий раз пройду в центрі міста, таке хороше місце, ну, звичайно, якби всі люди можуть, бажаючи прийти, подивитися. Тобто, цікаво, не кожен день таке побачиш, якби. Ну, как идет популяризация среди молодежи, то есть, может, кто-то будет идти вот с молодежи, увидит, да, придет, будет заниматься, может, кому-то понравится. То есть, ну, как бы, я считаю, что, ну, что нужно проводить такие чемпионаты. Ще одним переможцем змагань став Сергій Янцибор. Він здобув перемогу у категорії до 90 кілограмів. Втомлені, але щасливі переможці та призери з задоволенням позують на камеру. Вже за кілька днів вони знову відчинять двері спортзали, аби продовжити невпинну роботу над своїм тілом. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працювала Ніна Паустовська. Бажаю вам вдалих вихідних, гарного настрою та залишайтесь з нами. До зустрічі!